Друга половина минулої доби, починаючи з 16-ї години, у районі проведення антитерористичної операції пройшла без порушень режиму припинення вогню. Вздовж усієї лінії розмежування сторін не зафіксовано жодного обстрілу. Натомість до того російсько-окупаційні групування три рази порушували перемир'я. На Луганському напрямку окупанти застосували міномети калібру 82 мм, гранатомети та стрілецьку зброю неподалік Щастя. З 82-мм мінометів і великокаліберних кулеметів противник вів вогонь поблизу Троїцького. На Донецькому напрямку ворог обстріляв захисників Новотроїцького з ручних протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. Загалом минулої доби зафіксовано три прицільних ворожих обстріли з боку російських окупаційних військ. Військовослужбовці Збройних сил України, суворо дотримуючись оголошеного з опівночі 5 березня перемир'я, вогонь у відповідь не відкривали. За уточненою інформацією, внаслідок обстрілів з боку російських окупаційних військ, один наш військовослужбовець отримав поранення. Стан здоров'я нашого захисника середньої важкості, наразі йому надається уся необхідна кваліфікована медична допомога. Наголошую на тому, що підрозділи Збройних сил України, які виконують бойові завдання на лінії розмежування сторін, неухильно дотримуються усіх заходів щодо підтримання режиму припинення вогню, оголошено з 0 годин 5 березня. Нагадаю, що захисники України щоразу дотримуються у повній мірі кожної домовленості тристоронньої контактної групи про припинення вогню. За інформацією штабу антитерористичної операції, виключно у разі загрози життю цивільних мешканців, особового складу підрозділів Збройних сил України, здійснення інших провокаційних дій бойовиками окупаційної адміністрації Російської Федерації, Збройні сили України готові негайно, адекватно реагувати у відповідь. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, в рамках заходів оперативної та бойової підготовки Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації, що у Ростові-на-Дону, у так званих частинах і з'єднаннях російсько-окупаційних військ на тимчасово окупованих територіях Сходу України, з 5 березня цього року розпочато проведення низки командно-штабних тренувань, тактико спеціальних навчань та інших заходів, у тому числі комплексних тактико-вогневих занять та навчань з підготовки диверсійно-розвідувальних груп. З метою логістичного забезпечення заходів бойової підготовки російських окупаційних військ з території Російської Федерації на тимчасово окуповану територію Сходу України переміщено 13 цистерн з пально-мастильними матеріалами, загалом 780 тонн, та 8 платформ з озброєнням та військовою технікою.